Лише торік у нашому краю в пошуках роботи було майже 47 тисяч осіб. На одне вільне робоче місце претендувало 9 безробітних. І хоча, як розповів директор Тернопільського обласного центру зайнятості Василь Олещук, вдалося працевлаштувати майже 26 тисяч громадян, доводиться шукати нові форми роботи та нові програми вирішення проблеми зайнятості населення. Деякі з них уже в дії. Наприклад, охочі можуть скористатися електронною чергою реєстрації безробітних. Люди, які мали намір звернутися перший раз в центри зайнятості, вони мали можливість, використовуючи інтернет-ресурси, зайти на сайт Державної служби зайнятості, вибрати центр зайнятості, який їм потрібен, вибрати день, який їм підходить, і час, і зареєструватися на прийом до фахівця центру зайнятості. Це лише один з кроків, який допоможе швидше знайти роботу або перекваліфікуватися. За словами начальника відділу організації профорієнтації обласного центру зайнятості Тетяни Білінської, запровадження нових форм роботи сприяє активнішому вирішенню проблеми зайнятості. Серед іншого практикують кейс-менеджмент, який передбачає, зокрема, складання резюме та запис відеорезюме. Ми запровадили досить цікаву таку форму роботи, як саме написання резюме людини. Людина проходить в нас психодіагностику, після того формуються її психологічні особливості вже в паперовому варіанті, і вона якраз свої невидумані психологічні характеристики вписує в своє власне резюме. Незважаючи на те, що наразі на Тернопільщині зберігається тенденція до зменшення безробітних, зростання кількості роботодавців про те, як і раніше, дефіцитними залишаються робітничі спеціальності – продавці, водії, монтери, кухарі, офіціанти, будівельники. Зате фахівців з вищою освітою – з надлишком. У значній мірі це спровоковано трудовою міграцією, яка особливо характерна для нашої області. Заступник начальника відділу організації профнавчання обласного центру зайнятості Наталія Брич розповідає, профілювання безробітник, їх активна профорієнтація, можливість отримати ваучери – це ті важелі, які можуть пригальмувати процес українського заробітчанства та повернути їх додому. Ваучер можна отримати також на максимальну на суму 17 620 гривень. Це 10 прожиткових мінімумів. Якщо вартість кошториса менша, значить оплачуємо меншу кількість. Загалом із 2013 року, коли реалізована така послуга, скористалися ваучерами і навчаються в навчальних закладах України 240 громадян Тернопільщини. А найближчим часом у Тернополі курсуватиме тематичний тролейбус щастя. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.